Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Пристрасті навколо блокування українського кордону. Знаємо, що значна частина якихось фермерських організацій польських задіяна у такій блокаді і блокують уже дуже багато пунктів пропуску. А з 20 лютого польські фермери погрожують перекрити кордон повністю, тобто заблокувати і всі пункти пропуску, а також залізничні станції, і ще є під'їзди до портів, до платформ вивантаження українського зерна, агропродукції у портах на території Польщі, тобто повна блокада, яка загрожує справді колапсом торгівлі у сфері якраз не тільки навіть сільського господарства, а всієї іншої, оскільки кордон буде закрито повністю, як це фермери польські обіцяють і погрожують зробити з 20 числа. І, власне, польські політики теж активно цю тему коментують. У цьому випадку вчора відзначився якраз віце-спікер польського сейму і представник польської селянської партії, який Пьотр Згожельський його звати, який прокоментував, відреагував на заяви мера Львова Андрія Садового. Садовий раніше у соцмережах якраз опублікував свою думку з приводу того, що відбулося на польсько-українському кордоні якраз щодо провокації, якраз прокоментував провокацію із розрізанням українських вантажівок їхнього кузова, висипання зерна. Ми бачимо якраз ці кадри, деякі польські провокатори, яких нібито обіцяють притягнути до відповідальності, але поки ми побачимо, власне, чим ця історія закінчиться, просто напали на українських перевізників, прорізали ось такі діри у корпусі кузова і внаслідок чого висипалось зерно буквально на проїжджу частину, причому це не були якісь великі агрохолдинги, це один із українських фермерів перевозив в Естонію своє збіжжя, своє зерно на замовлення естонців, але от поляки не дали цього нормально зробити. Отже, мер Львова прокоментував цю ситуацію, був публічно 2 дні тому. Він написав такі слова: «Назвемо речі своїми іменами. На цьому фото українське зерно, яке висипали польські, насправді проросійські провокатори з українських вантажівок. Псевдоблокада на кордоні триває. Українці буквально поливають кров'ю поля, які родять це зерно. Збирати пшеницю на полі, яке бачило війну, це як працювати сапером. А такі дії, напади на українських перевізників і фермерів – це ницість і ганьба». Ясно, що ця заява мера Львова була почута у Польщі, її розтиражували польські медіа і почали коментувати польські політики. От віце-спікер Сейму польського Пьотр Згожельський заявив, що мер Львова часто розмовляє бандерівською мовою. Там в польському політикумі це таке загальне місце. Як тільки хочеш українця в чомусь звинуватити, згадуй Бандеру. І, відповідно, в цьому випадку теж таку лінію поведінки обрав віце-спікер польського Сейму, заявив, що мер Львова розмовляє часто бандерівською мовою і, мовляв, так робити не гоже. Міський голова Львова Садовий раджує йому випити склянку води, перш ніж щось говорити, бо складається враження, що мер розмовляє мовою Бандери, якої не повинно бути в Україні. Якою мовою розмовляти українцям, це не польському віце-спікеру вирішувати, звичайно, але бачимо, що продовжується такий хайп на темі блокування кордону, цього протистояння на сфері агроторгівлі і просто збільшують, так би мовити, оберти емоційні на цьому питанні, безвідповідальні, я вважаю, польські політики. Зрештою, це їхня лінія поведінки, вони спілкуються зі своїм електоратом і знають, що краще для них. Очевидно, що ця заява Пьотра Згожельського була зроблена із прицілом на те, що відгукнуться такі слова у його серед його виборців. І знову ж таки бачимо, що від гострих різноманітних висловлювань з обох сторін краще зараз утримуватися. Ситуація дійсно стає все складнішою. Вона не на користь як Польщі, так і Україні, оскільки блокада кордону нічого доброго польським фермерам не дасть, якщо вони прагнуть собі виторгувати якісь особливі умови роботи у Брюсселя, то навряд чи це вдасться зробити. Зрештою, ціль їхня саме така, а з іншого боку, це надзвичайно продовжує шкодити українським фермерам, виробникам агропродукції, перевізникам
і зупиняє будь-які економічні відносини, стосунки між нашими країнами, що, знову ж таки, взаємно невигідно. Однак у пориві цих емоцій, політичного протистояння, таке враження, що вже мало хто це помічає. Тож будемо і далі стежити за розвитком події. Наразі бачимо, що обмінялися заявами політики з українського, з польського боку. Ну і до вирішення саме блокади прикордонної поки що далеко.